Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Щоденник здоров'я». Сьогодні спілкуємося з нашим гостем Павлом Лукачем, завідуючим кардіохірургічним відділенням Закарпатського обласного кардіодиспансеру, про гіпертонію та все, що пов'язано з нею. Доброго дня. Доброго дня, Євген. Радий, що прийняли наше запрошення, що завітали до нашої програми. Сьогодні будемо говорити з вами про важливий недуг, я думаю, який часто зустрічається у ваших пацієнтів. Що таке гіпертонія загалом? Давайте трохи більше дізнаємося про це. Ну, термін гіпертонія дещо застарів, все ж таки це є артеріальна гіпертензія, тобто підвищений артеріальний тиск в судинах організму людини. Норму ми всі знаємо, це ні для кого не секрет, 120 на 80, вона дещо змінюється, видозмінюється плюс-мінус 5 мм ртутного стовпчику туди або сюди протягом останніх 50 років, в залежності від результатів різних досліджень. Але, в принципі, ми можемо вважати, що 120 на 80 був, є, і я думаю, що тривалий час буде стандартом артеріального тиску у людини. А які коливання стрибки допустимі? В спокої можемо вважати, що тиск до 130 на 85 є прийнятний для більшості людей, за виключенням людей з якимись додатковими недугами, наприклад, пацієнтів з цукровим діабетом, для яких рекомендується все ж таки тиск менший навіть ніж 120 на 80. Але для іншої популяції дозволяється невелике коливання тиску в спокої, я наголошую на це, тому що дуже часто пацієнти приходять і кажуть, у мене там такий тиск, такий, а ти починаєш його питати, а як ви міряєте? Та от там щось нароблюся, піду, помірюю тиск, він у мене великий. Ну, доводиться пояснювати людям, що є певні прості правила вимірювання артеріального тиску. Артеріальний тиск вимірюється після хоча б 10 хвилин знаходження в повному спокої. Тобто людина має сісти, посидіти, а тоді вимірювати артеріальний тиск. Тому що якщо ми з вами підемо займатися в спортзал і попіднімаємо там якусь штангу чи гантелями попрацюємо, то, звісно, у нас також буде високий артеріальний тиск. Це нормальна реакція абсолютно нормального організму. Тому використання цього простого правила дозволяє сказати, що ви правильно вимірюєте тиск, а значить у вас адекватні цифри, які ви розповідаєте своєму лікарю. Чи можна назвати цей недуг поширеним серед хвороб серця? Наскільки часто взагалі пацієнти звертаються, наскільки часто вони не звертаються, ігнорують цю проблему? І чи можна її взагалі ігнорувати? Дуже таке поширене питання. Насправді ніхто точно не знає, скільки пацієнтів з високим підвищеним артеріальним тиском існує в природі. Тому що в Україні взагалі не проводяться дані дослідження, а в Сполучених Штатах було проведено неодноразово великі популяційні дослідження і виявилося, що всього-навсього від 50 до 65% пацієнтів, у яких було підвищений артеріальний тиск, знали про свою проблему. Тому це і так зараз є дуже багато цих пацієнтів, у яких є підвищений артеріальний тиск, але в реальності, як ми можемо собі думати, їх є в наших умовах як мінімум вдвічі більше, аніж зафіксовано зараз у лікаря. Тому що, ну, я думаю, в країнах західних країнах, в країнах розвиненою медициною, все ж таки 60% людей тільки знають, що у них є тиск підвищений. У нас ми можемо з досвіду сказати, що цей відсоток буде ще нижчий. Стосовно іншого вашого питання, чи можна ігнорувати цю проблему? Звісно, що жодним чином цю проблему ігнорувати не можна. Тому що артеріальна гіпертензія приводить до важких змін в організмі серця і важких уражень органів мішені, таких як серце, мозок, нирки. І є причиною, опосередкованою причиною смерті дуже великої кількості пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями.
Самолікування, наскільки воно допустимо в таких випадках? Ось там, наприклад, випити якісь препарати, які б збивали тиск. Можливо, люди думають, що воно мине, коли вони там відпочинуть, трохи полежать і так далі. Наскільки це є правильним? Самолікування – це дуже складне таке питання. Немає однозначної відповіді на нього. Якщо пацієнт знає, що в нього є артеріальна гіпертензія, і робить якісь речі, наприклад, там, хто п'є святу воду, хто там, я не знаю, займається йогою, і регулярно після цього продовжує вимірювати артеріальний тиск, і якщо він знаходиться в межах 120/80 внаслідок якихось таких нехитрих дій, і слава Богу, це не є самолікування, бо є досягнута мета нашого з вами процесу лікування, тобто нормалізація артеріального тиску. Але, звісно, досягти нормальних цифр артеріального тиску якимись модифікаціями образу життя, наприклад, там, відмовою від паління, зменшення споживання алкоголю, підвищенням фізичної активності, боротьба з ожирінням, можливо, але це настільки складно для більшої частини пацієнтів, що вони не досягають цільових цифр тиску. І дуже часто пацієнти приходять і кажуть, та я приймаю ліки, я ся лікую, і все добре. А ти кажеш, добре, ви приймаєте ліки, ви лікуєтесь, а який у вас тиск? Та я не знаю, там, чи я там міряю його раз на місяць, та мало був високий, але таблетки я приймаю, бо мені доктор там якийсь написав, я приймаю таблетки. Я це вже колись сказав, що один мій вчитель казав, що лікування – це є процес. Так? А процес нас цікавить тільки в одній справі, як всі ми знаємо. У всіх інших нас цікавить результат. І якщо у вас просто приймання таблеток, чи цих пігулок, чи чого-небудь, я не знаю, цікавить як просто займання, процес лікування, то він ні до чого не приводить. Кожна людина повинна розуміти, що важливий результат, тобто важливий той тиск, який ви вимірюєте кожен ранок, чи кожен вечір, чи бажано два рази на добу, якщо ви є гіпертонік зі стажем. І якщо ваш тиск знаходиться вище, ніж 140/90, умовно, скажімо так, то ви не досягли вашої мети. А відповідно, ваше лікування не приносить великої користі, тому що за даними багатьох досліджень, не існує якоїсь безпечної межі підвищеного артеріального тиску. Якщо він вже підвищений, то ви все одно знаходитеся в зоні великого ризику розвитку ускладнень артеріальної гіпертензії, таких як інсульт, інфаркт та ниркова недостатність, як три основні наслідки. Чи можна артеріальну гіпертензію поділити на стадії якогось розвитку, як воно починається, чим воно взагалі може закінчитися для людини? Можна поділити, але я, оскільки це наша передача не є науковою програмою, а є все ж таки для пересічного глядача, принципово не буду говорити на цю тему, тому що якщо нашим людям сказати, знаєте, та у вас там першої там стадії, там чи другої стадії, а там є їх три, то людина дуже часто каже, то в мене першої, та я не буду то лічитися, то можна ще не лічити, але, повторюся ще раз, не існує безпечного рівня підвищеного артеріального тиску, там, скажімо, що до 150/100 безпечно, а вище вже небезпечно, такого немає. Тому, коли ти говориш з пацієнтом, то я думаю, що не потрібно загострювати увагу на тому, що у вас там перша стадія чи друга стадія, там, тому що пацієнти потім не дуже хочуть лікуватися, є не дуже прихильними до лікування. Також мене цікавлять, чи стресові ситуації, алкоголь, паління, як воно взагалі впливає на підвищення тиску, зокрема, навіть і на саме серце. Знаємо, що і на пачках цигарок написано, що шкідливий вплив на серце. Розкажіть трохи про це. І чи взагалі варто, можливо, відмовитися цим людям, які страждають на артеріальну гіпертензію, від шкідливих звичок? Думаю, чи буде це плюсом? Від шкідливих звичок варто відмовитися будь-яким людям, чи страждаючим на артеріальну гіпертензію або ні. Це ніяк не залежить від цього, тому що споживання цигарок, воно не тільки приводить до
різних захворювань, в тому числі і ризику артеріальної гіпертензії, і ризику інфаркта, і ризику інсульта, і ризику різних легеневих ускладнень, легеневих захворювань. Тому і споживання алкоголю, ну, вважається більше, ніж якась певна межа. Хоча це також дуже, дуже умовна річ, також спричиняє структурні зміни в серці. Тому, звісно, шкідливі звички, вони, ну, нікому ще не пройшли просто так даром і ніколи ще, ну, ніколи не пройдуть. Якщо людина зрозуміла, що вона має цю шкідливу звичку, то, звісно, потрібно намагатися позбавитися її, тому що це нічим добрим не закінчиться. Я знаю, це повторюють всі лікарі, всюди це пишуть на всіх пачках, на всьому чому завгодно, на пиві, на горілці, на вині. Тільки це мало, на жаль, впливає на споживачів цих товарів. Дуже помірна відмова від тютюнопаління спостерігається у нас в Україні. Якщо ви подивитесь на така є карта, скільки відсотків дорослих чоловіків є активними споживачами тютюну по Європі, то ми, на жаль, займаємо одну з лідируючих позицій у всій Європі. Десь приблизно 50-55% дорослих чоловіків у нас палять. І це є велика трагедія для всієї нашої держави. І тепер про протилежну сторону від шкідливих звичок трохи відійдемо. Що радите, наприклад, людям? Можливо, це активний спосіб життя, це якісь, можливо, спеціальні дієти, які саме при цьому, при артеріальній гіпертензії, варто дотримуватися? І також, взагалі, аби тримати своє тіло в тонусі, аби бути здоровим? Ну, звісно, що будь-якому пацієнту і пацієнту з артеріальною гіпертензією рекомендована модифікація образу життя, тому що це є одним з ключових факторів, першим пунктом в лікуванні артеріальної гіпертензії. Тобто боротьба з ожирінням, відмова від тютюнопаління, помірне фізичне навантаження. Всі ці фактори дозволяють на початкових стадіях навіть взагалі відійти від прийому хімічних препаратів, якими є наші всі медичні таблетки. Так? Тому, якщо людина усвідомлює це і може себе змусити змінити свій образ життя, змінити свій підхід до себе, полюбити себе, ну, то це було б дуже добре. Але я вам чесно скажу, з практики я, ну, практично таких випадків не знаю, щоб людина на ранніх стадіях змогла це усвідомити і змогла змінити сама себе. Отак от мене цікавить питання, чи намагаються люди після консультації із вами якось змінити своє життя? Можливо, десь вони там приходять через місяць. Кажуть, Павло Михайлович, я там відмовився від того, я почав займатися тим. Чи часті такі явища, чи зустрічаєтеся з цим? Дуже рідко, на жаль. На жаль, дуже рідко. Коли людина приходить з надлишковою вагою, з ожирінням, ти йому кажеш, вам, шановний, треба скинути, ну, хоча б там 5-10 кілограм. Одиниці. Одиниці з великою силою волі, чи з великою жагою до життя, з великою жагою бути здоровим, можуть змусити себе якось змінити свій образ життя. А більшість, на жаль, приходять знову, кажуть, ви знаєте, я краще буду приймати якісь препарати, бо я не можу, бо мені не вдається, бо я там, ну, ще чого. Людина здатна придумати масу причин, чому не можна це зробити. Тому, на жаль, як у нас, так і в всьому світі, це не стосується тільки України, да? Тому що люди чомусь не дуже хочуть себе любити. Чи вони люблять себе викривлено, тобто в тому, щоб вони розуміють любов до себе в тому, щоб поїсти дуже смачно і багато, а не в тому, щоб відмовитися від жирної їжі, а перейти на якісь там овочі чи іншу здорову їжу. Їх є багато різних є дієт, які збільшують тривалість життя, зменшують ризики серцево-судинних захворювань. Ну, але, на жаль, не все так просто. Якщо говорити про артеріальну гіпертензію, чи може вона впливати якось на інші органи, можливо, чи може стати вона стартом для розвитку інших хвороб? Ну, справа в тому, що від підвищеного тиску як такого
померти не можна. Людина, яка має артеріальну гіпертензію, помирає від наслідків хронічного підвищеного тиску. Перше – це серцева недостатність внаслідок зміни в роботі серця, тому що серце, як насос, опирається високому тиску в судинах периферичних і змінює свою форму і здатність до перекачування крові. Розвиваються у таких пацієнтів дуже часто інфаркти, від яких люди помирають або стають інвалідами. Інсульти аналогічно, від яких можна померти або стають інвалідами. Розвивається ниркова недостатність. Ниркова недостатність зараз, коли люди починають жити трішки довше, саме ниркова недостатність від підвищеного артеріального тиску з'являється в нашій практиці все більше і більше, про що ми раніше тільки читали з практики західних колег. Тому що у нас якось до цього люди чи не доживали, чи погано діагностувалася ця ниркова недостатність. Але тепер її з'являється щораз більше. І саме від цих проблем люди помирають, саме від цих проблем вони страждають тривалий час. І ці проблеми приводять їх до інвалідизації, неможливості адекватно працювати, неможливості адекватно жити, радуватися життю, приймати участь в сімейному житті. Тому це дуже-дуже важливі моменти, щоб людина розуміла, що тиск потрібно лікувати не тому, що тиск високий, а тому, що в будь-якому випадку високий тиск приведе до змін в різних органах, які приведуть вас до інвалідності та до смерті, врешті-решт. Щодо діагностики, то які, можливо, обстеження радите робити, можливо, консультації людям, аби саме запобігти розвитку хвороб? Як ми говорили з вами на початку, в Сполучених Штатах там до 60% людей знають про свій підвищений тиск. Діагностика артеріальної гіпертензії елементарна. Звичайний тонометр, 10 хвилин спокою, виміряв тиск. Якщо 3 рази у людини підвищений артеріальний тиск, і він вимірений правильно, то ми вже можемо говорити про те, що, можливо, у людини є артеріальна гіпертензія. Але люди чомусь цього не роблять. Також мене цікавить вікова категорія, в якої, от, за вашим, можливо, навіть власними спостереженнями, вона найбільш розвинута. Знаємо також, ви говорили, що це може перерости в інсульти і так далі. От багато реально в житті зустрічаю випадків і читаю про те, що люди вже в достатньо молодому віці, це 30 років, 35-40, вони вмирають вже від інсультів, інфарктів і так далі. Так, на жаль, наймолодшому з прооперованих мною пацієнтів після інфаркту було всього 27 років. Ця проблема і артеріальна гіпертензія, і ішемічна хвороба серця стає все молодшою і молодшою. Чому так стається? Ну, достеменно ніхто цього не знає. Ми думаємо, що причина цього є постійний хронічний стрес, який зараз навалився на людину з комп'ютерами, інтернетами, автомобілями, і людський організм просто не здатен так швидко адаптуватися до великої хвилі інформації, яка приводить до різних змін в нервовій системі, і, мабуть, до підвищеного артеріального тиску, тому що точно ніхто цього ще поки не знає. Але те, що артеріальна гіпертензія стає значно молодшою, і особливо останні 10-20 років. Це абсолютно правда. Наступне питання у мене про лікування. Будь ласка, розкажіть трохи детальніше, як з цим боротися, як все ж таки не дати, знову ж таки, розвиватися якось цій хворобі і переростати в щось більше. Ну, знову ж таки, про лікування ми можемо з вами говорити як дуже узагальнено. Тому що якщо ми зараз почнемо давати людям поради конкретно по препаратам чи що робити, куди, які там купувати пігулки, то це закінчиться тільки поганими наслідками, і я буду відчувати себе винним, тому що неможливо дати пораду всім пацієнтам зразу, чим лікуватись, як лікуватись, коли лікуватись. Я думаю, що основне – це, щоб людина, кожна людина, мабуть, після 40 років 100% хоча б раз на тиждень вимірювала свій артеріальний тиск, чи
зайшла в аптеку. На багатьох аптеках я бачив, там вимірюємо артеріальний тиск, ну, безплатно. Так? Якщо у вас немає вдома тонометра, ви молода людина, ну я розумію, бо не було потреби, то і нема тонометра. Зайдіть в аптеку, зайдіть до свого участкового лікаря, дільничого, вибачте, лікаря, зайдіть, я не знаю куди, до знайомих, будь-куди, до свого дідуся, бабусі, там, і виміряйте свій артеріальний тиск. І якщо він у вас дійсно декілька разів буде підвищений, то в першу чергу спробуйте змінити самого себе, свій образ життя. Бо модифікація, це медична мова називається модифікація образу життя. Відмова від паління, значне обмеження алкоголю, фізична активність, ну і зниження маси тіла, що в результаті може або повністю дозволити вам відмовитися від будь-яких медичних препаратів, або відстрочити час початку прийому медичних препаратів на багато-багато років, що, я думаю, приємно для кожного, для кожної молодої людини. Щодо вибору лікаря, як правильно його обрати, як дійсно знайти того, хто тобі допоможе? Так, це є така проблема. Ну, в першу чергу, це повинен бути лікар, якому ви довіряєте. Ви можете знайти цього лікаря серед знайомих, які вам скажуть, що там є гарний лікар, у мене хороші результати, і спробувати самому звернутися до цього лікаря. Друге питання дуже важливе. Будь-який пацієнт має триматися того лікаря, якому вдалося пояснити вам, яка саме у вас проблема, що потрібно робити, які, наприклад, препарати приймати і чому саме. Тому що коли людина розуміє ці всі, ну, достатньо прості речі, коли вона розуміє, що там цю синю пігулку, там якусь там пігулку А потрібно приймати, тому що вона допомагає моєму організму робити те-то і те-то, кількість пацієнтів, які постійно приймають препарати і таким чином продовжують своє життя, суттєво вища. На препаратах, я думаю, зупинимося, ну і завершимо нашу програму. Цікавить мене, ось приходить пацієнт, лікар йому дає там певний список, який реально там здатен допомогти. Це пігулки, уколи, не знаю, що там ще, якісь рекомендації. От в лікарні, до прикладу, пацієнт лікується, і йому лікар рекомендує після того, як його виписали, продовжити курс лікування. Наскільки часто люди ігнорують цей курс? Десь навіть, чесно кажучи, і в мене є такий гріх. Не завжди, я так розумію. Наскільки це є проблемою? Ну, курс лікування в кардіології – це взагалі поняття, це штамп, якого не може бути взагалі. Такого поняття не існує, на жаль. В кардіології існує лікування від моменту постановки діагнозу і до кінця життя пацієнта. Але дійсно дуже часто приходять пацієнти і кажуть, так, я там ходжу два рази в році, лягаю в лікарню, мені там щось капають, хоча не існує крапельниць ніде в світі, крім України, Росії, там, можливо, Білорусі, пострадянського простору. І потім я собі йду, там мені добре, я потім не міряю, потім знову приходжу там раз на чи два рази в році, знову щось там роблю в лікарні, і потім йду собі геть, там займаюся своїми справами. Дуже важливий момент. Не існує курсів лікування. Якщо вам поставили діагноз артеріальна гіпертензія, на жаль, вилікуватись від неї якимось курсом лікування неможливо. Ви змушені, так склалося, приймати ці препарати з моменту постановки діагнозу і до кінця життя. Дуже часто приходять пацієнти і кажуть, що «Ой, я такий нещасний, та я приймаю там дві пігулки чи три пігулки, там мене, та я такий, та взагалі». Я завжди намагаюся їм сказати, подумайте це з іншої сторони. Є, на жаль, онкологічні пацієнти, які радо з вами помінялися і приймали 20 років, 3, 5, 25 пігулок і жили, бачили своїх рідних, бачили сонячний день, чи бачили дощ, чи бачили, ну, що завгодно. Але, на жаль, вони цього зробити не можуть. Тому
кожній хворобі потрібно намагатися знайти якийсь позитив, побачити, що тобі дана можливість лікуватися, тобі дана можливість жити. Ну, а те, що в тебе є захворювання, а в кого їх немає? У мене є свої, у вас свої, у когось іншого ще свої. Просто інші про них не знають. Але немає здорових людей, в принципі, як таких. Дякую вам за розмову. І наостанок побажання до глядачу. Ну, побажання просте. Любіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за своїм артеріальним тиском. І як тільки ви зрозуміли, що у вас є якісь проблеми з саме цією патологією, то одразу звертайтеся до лікаря, і ви зможете значно продовжити своє життя. Дякую вам за те, що прийняли наше запрошення, що завітали до нашої програми за інформативну та корисну саморозмову, за поради. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні ми говорили з Павлом Михайловичем Лукачем, завідувачем кардіохірургічного відділення Закарпатського обласного кардіодиспансеру, про гіпертонію. Тож будьте здоровими і залишайтесь на телеканалі М-Студіо.